Що ж, друзі, вмостилися на диванчики. Традиційна фраза від мене вже звучить, а це означає, що гостю ми готові представляти. Сьогодні до нас завітала старший науковий співробітник музею суднобудування і флоту Лариса Шинкаренко. Вітаємо вас. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні ви разом з нами. Отож, сьогодні буквально декілька хвилин тому наші колеги з телевізійних новин Миколаївщини розповідали про те, що у вас вже підбиття підсумків було. Хотілося б дізнатися більш детально про конкурс. Що це був за конкурс? В цьому році з лютого по вересень ми проводили два конкурси. Перший на кращу модель корабля і другий на кращу учнівську дослідницьку пошукову роботу серед школярів міста та області. Ці конкурси тривали досить такі довгий термін, але ми зібрали роботи, зібрали моделі, наші компетентні журі визначили переможців. І ось вчора, 15 вересня, була відкрита виставка під назвою «Корабель моєї мрії». А скільки експонатів, скільки взагалі учасників було, так хоча б приблизно, чи можливо точно є це? Учасників було 68, а моделей 40 представлено на конкурс і 20 дослідницько-пошукових робіт. А взагалі ці роботи – це якісь історичні кораблі, чи це просто кораблі мрії, які вважали школярі, що вони мають існувати ось такі? Ну, я ще хочу додати, що ці конкурси проходили в межах культурно-просвітницького проєкту «Миколаїв – місто адміралів», присвяченого 25-річчю незалежності України. І тому акцент робили наші юні дослідники на діяльності, на видатних досягненнях адміралів, флотоводців, інженерів, кораблебудівників, тобто людей, які зіграли значну роль у розвитку суднобудування у Миколаєві. Достатньо детальна робота була проведена під цьому конкурсу. І вчора було підведено підсумки. Хотілося б дізнатися ще раз про переможців. Серед переможців учні шкіл нашого міста. І я хочу ще сказати, що в цій роботі брали участь не тільки саме школярі, діти, але їхні батьки, сім'ї. До нас приходили, приносили моделі, вся сім'я приходила. Сімейні моделі. І крім того, була проведена дуже велика організаційна робота школами, вчителями, адміністрацією шкіл, тому що це і придбання матеріалів, це і робота цеху, наприклад, як у школі номер 20. І тому я хочу відмітити такі школи, найбільш активні. Це загальноосвітня школа номер 20, я вже сказала. Загальноосвітня школа номер 1, вчительку Раду Ольгу Вікторівну, яка провела дуже цікавий майстер-клас в квітні для дітей. І третє місце розділили дві школи, це 43-я і 60-та школа. А що за майстер-клас провели вчителька? І взагалі, я так розумію, що програма була насичена, тобто в плані тому, що до підведення підсумки були майстер-класи різноманітні. Так, були проведені майстер-класи по виготовленню моделі корабля. Ага, тобто ще й навчали, як це зробити. Перед тим, як діти брали участь у конкурсі, вони могли пройти навчання? Ну, так. А взагалі моделі, тому що час від часу ми бачимо, змінюються ці різноманітні моделі. Я бачу, що основа – це дерево, ну тканина, зрозуміла річ. А ще моделі якісь є з інших матеріалів? Можливо, є. Матеріали дуже різноманітні. Ми навіть і не сподівалися, що з таких матеріалів можна зробити кораблі. Це і є в нас такий човен Ра, папірусний човен. Це і моделі орігамі. Це і скла є моделі. Навіть скляні. Які не давала фантазія. Так що дійсно це корабель моєї мрії. І знаєте, в дитинстві кожного з нас є свій корабель моєї мрії, своєї мрії. І ми сподіваємося, що протягом життя ці наші мрії здійсняться. І я думаю, що теж наші діти так на це сподіваються. Відкрито виставку і містяни можуть прийти подивитися на ці кораблі. Так, дійсно. Де вони можуть прийти і в який час? Наш музей працює всі дні тижня, крім понеділка, з 9 до 17 години. Тож можна прийти, подивитися, сфотографуватися навіть з цими кораблями. З кораблями мрії. Є ще козацька чайка, 5-метрова.
козацька чайка, так що можна... Я уявляю, там точно сім'єю треба було нести. Я уявляю, який заносив. Це навіть не сім'я, там у нас і допомагали військові. І я хочу також, ну, слова подяки нашим військовим, це Миколаївського гарнізону, тому що вони нам допомогли у перевезенні моделей і їх... Я так розумію, їх цілковито привозили чи частинами? Цілком. Вже 5 метрів, я уявляю, як там його заносили. Це дуже складно. А, до речі, ця виставка пробуде буквально місяць, правильно? Ну, трошки менше. Mm-hmm. До кінця цього місяця, перші числа жовтня, тому що в нас дуже насичена виставкова робота, потім будуть інші виставки, mm-hmm. тому... А деякі роботи, до чого я веду, будуть залишені в музеї, фонді, чи будуть забрані учасники? Ну, це вже буде бажання самих учасників. То є можливість, якщо, то залишити в музеї. Так. Якщо буде таке бажання, вони зможуть залишити. Якщо хочуть забрати, то заберуть. Ну що ж, дякуємо вам за такий цікавий конкурс, нагадуємо, за те, що є можливість реалізовувати себе. До нас завітала Лариса Шинкаренко, старший науковий співробітник музею суднобудування і флоту. Дякуємо вам. А сподіваємось, не остання зустріч, тим паче, що такі цікаві конкурси і такі креативні у нас учасники. П'ятиметрові кораблі роблять не всюди.